Кінець епідемії. В Одесі різко зменшилася захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень цей показник упав на 20% нижче під порогу. Таку інформацію поширили в одеській мерії. За їхніми даними, за вказаний період на ГРВІ та грип захворіли 4837 одеситів, з яких дві третини – діти віком до 17 років. Водночас наразі спостерігається одночасна циркуляція вірусів групу A, H1, N1 – вірусів негрипозної етіології – парагрипу, аденовірусу, риновірусу. Нагадаю, з понеділка 17 лютого в школах міста скасовано карантин, учні повернулися до класів.